може напасти на Естонію. З такими заявами вийшли естонські чиновники та політики. Власне, про це треба поговорити і точно розібрати, щоб розуміти, наскільки це реалістично та, власне, які наслідки це може принести для України і, власне, для Європи в цілому. Також ще давайте поговоримо про українські удари по російських нафтових базах на території РФ. Ну і зрозуміло, що теж дуже важлива новина про те, що в Штатах створили комісію, яка буде займатися розслідуванням військових злочинів в Україні. Давайте про все по порядку. Перша і найголовніша новина, яку ми сьогодні маємо, це зрозуміло, що можливий напад Росії на Естонію. Дивіться, росіяни вже почали дуже брутально з точки зору пропаганди і цинічно атакувати Балтійський регіон, країни Балтії. Ми з вами вчора говорили про Литву в попередньому відео. Ми говорили, що Путін може там напасти, і він їде уже навіть в Білорусь, Мішустін в Калінінграді, через блокаду, власне, Калінінградської області, яку відрізали просто від Росії. Аналогічна історія сьогодні починається з Естонією. Росіяни почали відпрацьовувати ракетні удари, імітувати ракетні удари, готуючись цим самим, власне, до наступу на цю маленьку країну. Але тут є дуже важливий момент. Росія хоче атакувати Естонію, але Естонія – це член НАТО. Сьогодні в Сполучених Штатах високопоставлені чиновники почали говорити про те, що вони пам'ятають, що і Литва, і Естонія – члени НАТО. І НАТО, і весь Західний світ ці дві країни буде захищати. Це важливо розуміти Путіну. Друга річ. Путін уже кілька разів за останній час вривався своїми гелікоптерами в повітряний простір Естонії. Плюс до цього Путін нещодавно заявив, що Петро І, власне, завойовував і відвойовував Нарву. Нарва – це найбільш російськомовний і населений росіянами регіон Естонії. Власне, він знаходиться дуже поряд до самої Росії. Росіяни туди в радянські часи підселяли росіян. Тобто все спеціально розігрувалося, плюс там були певні політичні інтриги. Регіон завчасно, ще в радянські часи, готувався як сепаратистський. Я, до речі, це в путінській пропаганді дуже чітко в своїй книзі описував, що якраз таки Нарва – це умовне моделювання Криму, Донбасу, але в Естонії, саме Москвою, вони моделювали. В кожній республіці є така територія. В Молдові, Придністров'я, в Азербайджані, в Вірменії і в інших. Але зараз не про це. Нарву, він сказав, що це російська територія. Тобто Путін уже закидає не тільки військові моменти, але й медійні, історичні. Одним словом, дійсно, дуже схоже, що готується атака. Атака можлива, але це вже виклик не для Естонії, тому що Естонія надто маленька, щоб протистояти Росії. Країна класна, сучасна, сильна, але дуже маленька. Надто мало населення. В порівнянні з Росією надзвичайно важко. Навіть Україна, яка в 15 разів менша, ніж Росія, змогла протистояти. То не факт, що таке протистояння Естонія сама зможе протистояти. Але Естонія в НАТО, нагадаюсь, і в Європейському Союзі. Тому це виклик. Власне, це тест для НАТО на п'яту поправку. Чи дійсно вони готові протистояти? Тут є політичний момент. Путін хоче, щоб ми зрозуміли для себе, Путін хоче торганути Україною і сказати, дивіться, якщо ви мені дозволите окупувати в Україні Херсонщину, Приазов'я, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ області, я тоді не нападаю на Естонію і на Литву, але не мішайте мені в Україні. І це для Заходу може бути торг. Це дуже негативно для України. З іншої сторони, може бути другий сценарій, про який попереджала завчасно Україна, яка казала, що дивіться, зараз напали на нас, потім будуть атакувати вас, Захід, країни НАТО, Європейського Союзу, і це може бути Польща або країни Балтії. Україна про це говорила вже кілька останніх років, і коли почалась війна, ще більше і голосніше почала про це говорити. Естонія це насправді розуміла, і Польща розуміла, і Литва розуміла. Не розуміла Німеччина, яка не хотіла визнавати, що Росія може напасти. Але вона напала на Україну, зараз готує атаки на Литву та Естонію. Тобто країни Балтії по великому рахунку знаходяться сьогодні під надзвичайно високою зоною ризику і удару. Тому за цим треком ми будемо точно слідкувати. Два сценарії, два мотиви, які можуть бути. Насправді вони два одинаково можуть лежати на столі, і Путін буде діяти, як зазвичай він каже, по ситуації. От, тобто він сам може не знати, як далі буде діяти, буде дивитися від того, як розгортаються події.
Тому за цим треком ми слідкуємо з вами точно. В той же час Україна завдала дуже кілька блискавичних класних ударів по сусідніх областях на території РФ. Ми знищили їхні нафтові бази. Дуже правильний стратегічний хід українських збройних сил. Чому? Тому що потім це заправляються танки, заправляється військова техніка, йде на нашу територію, вбиває наших людей, мирні квартали, військові об'єкти, наших військових. Тому Україна завчасно про це подбала і знищила, власне, ці бази, щоб вони не могли їх заправити. Тому, насправді, тут Росія вже лютує. Перед цим ми знищили їхні геолокаційні бази, до речі, на наших вишках, які ми колись будували в Чорному морі, але росіяни їх захватили. Україна знищила там дуже вдало. Плюс третій удар, якраз таки за останні дні, дуже теж сильний і правильний по острову Зміїний, власне, який захватили росіяни, які там знаходилися. Українці збили ЗРК «Панцер» російський, знищили його просто вщент, тому що ми розуміли, що вони звідти будуть готувати на нас напад, і потрібно було завчасно подбати і знищити, власне, російську спроможність на цій території, тому що зрозуміло, що це були б атаки на Одесу. Тому відмітьте ще той момент, що Україна дуже добре почала зараз грати на випередження, почала закидати такі удари, які наперед прораховуються на кілька кроків. Це теж дуже важливо розуміти, як наша армія зараз правильно і круто реагує. Ну і ще одна річ, Україна все далі і далі йде вглуб Херсона, і деякі наші військові джерела говорять, і це навіть в пресу вчора потрапляло, що уже третя лінія оборони на Херсонщині, яку вибудували росіяни, там їх там говорять там, 9, інші експерти говорять 12, люди, які виїжджали, там теж мають свою цифру, але вже три з так званих круга, кольця, як їх називають, вже українські ЗСУ прийшли. Тобто ми зараз ще чекаємо підсилення по зброї, для того, щоб було менше втрат, і далі будемо вибивати русню із нашого українського Херсона. Взагалі є такі дуже стримані прогнози і перспективи. Два тижні. Два тижні треба нашим солдатам, щоб звільнити наш обласний центр. Можна було там уже окопатися і контролювати частину регіону. Зрозуміло, що боротьба зараз іде за постачання води в Крим. До речі, відмітьте для себе теж дуже важливий момент. Пам'ятаєте, завжди говорили, що ось будуть в майбутньому воювати за воду. Ось це перша війна за воду. Це перша війна, коли атакують Херсонщину тільки заради того, щоб отримати воду в Крим. Крим без української води не може жити. Це ще раз доводить, що навіть з точки зору природи це наша українська територія, тому що вони взаємопов'язані. І от росіяни зараз хочуть атакувати наш регіон, не відпускати наш регіон тільки для того, щоб втримати. От, тому по Херсонщині теж дуже класно просуваємося, хоча розуміємо, що за чорноморські атаки України по газових вишках сьогодні полетіли дрони камікадзе на Сумщину, на Харківщину, Чернігівщину, дуже сильно атакують Миколаївщину, але наші збройні сили протистоять, контратакують, відбиваються, ну і теж дуже важливо. В ці дні, зрозумійте, що це дні, коли почалась Друга світова війна. Путін схиблений на цих фашистських штуках. І тому слухайте кожну тривогу, слухайте, що тривоги відбуваються, і розумійте, що треба йти в сховище. Дуже важливо зараз йти в сховище. Ну, от для тих, хто не воює. Тих, хто волонтерить, тих, хто перечікує вдома, тих, хто працює, розумійте, що зараз треба йти в сховище, тому що дійсно кількість ударів інтенсифікувалася. Ну, от тому розумійте це. І остання новина, про яку я хотів з вами поговорити сьогодні, це створення комісії спеціальної групи по розслідуванню Сполучених Штатах. Причому її очолює дуже відомий хантер, мисливець за нацистами Елі Розенбаум. Немолода людина, але яка 36 років ловила нацистів по всьому світу. Більше 100 успішних кейсів. Тобто нацисти тікали, розселялись десь в Аргентині, в Бразилії, в якихось інших латиноамериканських країнах. І їх відслідковували Сполучені Штати, їх відслідковував Ізраїль, їх відслідковували ще деякі країни. Зрозуміло, що вони повстали перед судом. Тому що всі думали, що їм нічого не світить, вони заховаються і тихенько собі будуть доживати. Не тут то було. Вони їх шукали, знаходили і засуджували. Аналогічна історія була зі злочинцями, військовими злочинцями під час воєн на Балканах. Їх теж знаходили, засуджували. Так, часто проходили десятки років, але їх саджали. Їх саджали. Тому дуже важливо зараз розуміти, що
всі ті злочинці, які творять вбивства і злочини проти людяності в Україні, вони будуть покарані. Ось якраз створення цієї групи з такими високопоставленими чиновниками дає шанс на те, що не тільки Україна їх буде шукати, а їх буде шукати весь світ. Кожна військова тварина, яка носить значок Російської Федерації, яка приїхала незаконно сюди, вбивала людей, сяде і буде нести за це відповідальність. Повірте, в сьогоднішньому світі, коли так багато камер в кожному будинку, якщо ми говоримо про Ірпінь, Бучу, Сумщину, Чернігівщину, Херсонщину, де вони нас атакували, де вони атакували мирне населення, велика кількість камер в будинках, пілінги мобільних телефонів, фіксація камер на вулицях. Якщо вони думають, що в нас цього всього не було, вони глибоко помиляються. Ми знайдемо кожне прізвище, ми встановимо кожного солдата, і кожен з них буде покараний. А їхні сім'ї будуть страждати від того, що їхнє ім'я вже опорочене буде просто на десятки-десятки років, на кілька поколінь вперед. Тому що вони думають, що тут так вони приїхали, ніхто нічого не бачив, все це сталося, і це все буде забуто. Не буде забуто. Для України це буде справа честі, щоб наздоганяти і саджати, і законом карати кожного. І теж варто розуміти, що це буде ще і група, яка буде працювати по санкціях по Росії. Дуже важливо, щоб Росія не обходила санкції на глобальному рівні. Так, ви знаєте, що тут обходять через Молдову, там обходять через Казахстан, там через Індію, тут підторговують з Китаєм. Ось ця група буде працювати, щоб на глобальному рівні Росія не могла обійти санкції, щоб вона страждала, щоб економіка падала, і щоб росіяни якраз таки не могли пишатися цим імперським, імперіалістичним власне духом, що от, мовляв, ось ми будемо рвати Польщу, ми будемо нападати на Естонію, ми напали на Україну, нам нічого не буде. Буде, ви будете за це платити. От тому, друзі, я бажаю вам безпечного, гарного дня. Тримайтесь ці дні, вони можуть бути небезпечними. Я не хочу нагнітати зайвого, але розумійте, що так може бути прильоти, вони участилися. Тому бережіть свої сім'ї, бережіть себе, допомагайте ЗСУ, допомагайте українським волонтерам, жертвуйте гроші, будьте сильними. І наостанок, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайк і напишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що ось ця комісія, українська прокуратура і багато інших правоохоронних органів зможуть вичислити всіх цих російських окупантів, які творили тут злочини, і, не дивлячись на час, зможуть їх покарати. Ну і про Естонію. Що ви думаєте по Естонії? Напишіть, будь ласка, ваше бачення, чи буде він нападати на Естонію, Литву, чи буде атакувати Балтію, чи все ж таки буде зосереджуватись на Україні. Друзі, гарного дня і на зв'язку.